просасывается. И через рік десь іще підтягнеться шкіра. За счет чого? За счет рубця, який сформується в підшкірній клітковині. Це повинні пам'ятати. От теж дивіться, де проходить розтин шкіри. Да? Тут скриті шви, кругом скриті шви. От теж дивіться, як тут бульдожі такі от ті от мішки висять, да? Носогубні складки сильно виражені. А от вона після операції. О, панки, тепер дивіться. Оце тепер я вам покажу, що таке гематома. Да? Бачите? А знаєте чому? Вона промовчала, що вона знижена свертимость крові. Промовчала. А по аналізам ми цього не замітили, воно ж не видно. Ну, понижені трошки еритроцити. Але є ще маса факторів, які забігають образуванню згустка. Тому ці фактори, от вони повлияли. Якщо вона, дуже важливо забирати анамнез. Забирати анамнез, чим хворіла, які болячки перенесла, гепатит С не переносила, переносила, що в нас з печінею, як печіночні проби, це теж потрібно знати. Загальний аналіз крові теж потрібно. Все треба, ну ми беремо розвернутий аналіз крові, щоб всі показателі ми знали. Це дуже важливо анестезіологу, який давати буде загальний обезболювання, тобто наркоз, інтубаційний, строго кріпиться, інтубація кріпиться посередині трубка інтубаційна, щоб не потягнути нам право-вліво губи і тканину обличчя. І от ця людина після операції, от вона до операції, бачите, як висять все тут. І підтягнули. Нема тут ніяких рубців, все сховано. Вона сама врач, помню, дуже довольна була. От теж носогубні складки, виліт обличчя до операції. Бачите, до яких границь, кордонів ми препаруємо шкіру, бачите? І на шиї, дивіться ж куди. Ого, да? До носогубних складок. Тому що треба убрати що? Носогубні складки, щоб розтягнулася ця складчатась. Потім підтягуємо шкіру, висікаємо, як я показував, от границі висіченої тканини. І потім зашиваємо двохрядним швом. Дивіться, мочка не розтягнута, тому що ви підшили фасцію, вложили на місце мочку, це дуже важливо. Часто приходять пацієнти, десь оперувалися, хто поправте мені мочку, висить, розтягнута. От таким чином робиться, це проста операція, є смаз операція, ми зараз дійдемо до неї. А проста – це просто препарувати шкіру, зробити гемостаз, підтягнути, висікти надлишок шкіри і, в принципі, отримати результат. Така операція, ми можемо давати гарантію, що не буде провисання шкіри обличчя на 10 років, потім трошки послабне. А спочатку я вам говорив, це ми підтягнули, а через рік іще більше підтягнеться шкіра за щоб трубцювання. А потім приходить норма роботи шкіри, кровопостачання, і через 10 років все-таки вона слабне, тургор порушається. От після операції була така, стала така, дивіться. Різниця ж є до і після операції.
Мені вирівнялось обличчя. Все, вони дуже бояться жінки, що буде угол рта, в угол рта розтягнути сильно аж до ушей. Ні, так не буває. Ну, розтягнули ми носу губні складки. А ми, пам'ятаєте, препаратку робили до носу губної складки. Блефаропластика. Блефаропластика – це висічення надлишку шкіри. І зашивається рана на верхніх повіках, ну, скритим швом. Нижнє я вам далі скажу. От ми зробили її на 8-й день після операції. Бачите, да? Все розтягнуто. Потім зробили і фейсліфтинг. От розтин, видите? Бачите, де робиться. І от обличчя є зовсім інше. Омоложене. І прекрасно вона виглядає. За ухом, дивіться, практично незамітна теж рубця, якщо правильно зашити. Ще раз повторюю, двохрядним швом. А якщо просто зашити обичними швами, вузловатими, постягивати шкіру, от насічки такі на шкірі, і буде дуже некрасиво. Кроме того, робиться розтин, бачите, це було побрита шкіра. Волоси, от де рубець на волосистій часті. І цей рубець на волосистій часті, за ушом, за ухом. От шия, ти бачите, як розтягнуті, які складки на шиї. І от після операції просто гладенька шкіра розрівнялась. А то я не туди збинув. Що ж таке? Ага. От жіночка прийшла на операцію. Треба тут психолога дивитися, треба, що вона хоче. Потрібно їй робити операцію чи не потрібно? А так, захотіла, давай зробимо. Так не піде діло. Я довго дивився на неї, що ж зробити. Та провисають верхні повіки, провисають. Та трошки носогубні складки, але не сильно, не сильно. Ну, взяли її на операцію, як то вона мене говорила, піти на операцію. І от ми зробили її. Зробили блефаропластику і підтягнули обличчя. І дивіться, як помінялося обличчя. От вона до операції, а от вона після операції. Вона засіяла. Засіяла. Рубця незамітна. Та жінка звернулася у нас за допомогою не скільки обличчя, скільки шия. Ці складки розтягнути треба. А вона ж доступ робим звідси. Препарируємо, все, виділяємо платізму. Є методики просто пересікти мишцю, м'яз платізму. Є методики, як розсікаємо, потім перешиваємо її в другому напрямку. А інакше ми не ліквідуємо ці складки шиї. І от дивіться. Нема такого, щоб замітне був рубець. Ми зробили тут частково нижню частину обличчя, підтягнули. І шия, дивіться, нічого вона не провисає, нічого не провисає. Що препаратку робили в підшлюхній ділянці. Теж тут зробили фейсліфтинг.
Оця жіночка, я ніде теж дивився, ну, що вона хоче, не можу зрозуміти. Підтягнуть, вроді би і можна було і срочити трошки, ну, вона спішить, наверное, там якісь лічне життя особисте. І просить зробити, щоб краще виглядати. Ми зробили. Дивіться, як помінялося. Я сам поразився, дивіться. Помінялося обличчя. Погляд помінявся, улыбка в нього. Бачите? Розгладились морщини, хоча небольших морщин не було. Це кожен раз показую цю жіночку, вона в мене унікальна. Дивіться, які зморшки, які різко виражені зморшки в неї. Вона поховала мужа свого, супруга. От життя, воно дає тріщини іноді, інколи. Потім, що людина повільно відходить від горя, починає дивитися на життя другими очима і захотіла стати краще. Тож, дивіться, як ми зробили препаровку, так? Да? Є методика СМАС. Мишечно-паневротичний прошарок підтягується. Методика СМАС. Бачите, як жирова клітчатка, фасціальний листок, спочатку переправиться шкіра, я вам показав, да? Потім робиться ростин тут, отак, ростин, препаровка, і підтягується внутрішній слой мишці сюди, мишечно-паневротичний слой или шар. Ну, шар, як то так, я не привик. Прошарок, що ли, говорить в українській мові. От дивіться, схема цієї операції, схема. Зрозуміло, да? От скільки у неї ісікли шкіри? До 5 сантиметрів, да? Ого! А потім препарували цей внутрішній прошарок шкіри епоневрози і підтягнули її. От ми підтягуємо. І на кінечному результаті дивіться, як виглядає ця жіночка. Зовсім по-другому дивиться на вас. Деякі мені не вірять, ви це ви підставили другу дівчинку для того, щоб показати, який ви хороший хірург. Ні, якщо ви звернули увагу, бачив, тут така родинка от у нього. І тут же от. От, подивіться, от вона, це вона. Так що ви бачите, що є смисл, да, в цих операціях, тільки треба правильно прооперувати, щоб був результат кінцевий. Ми людям повинні дарити радість, задоволення втручанням і зовнішній вигляд, щоб вона була реабілітована, була задоволена життям. От теж дивіться, які глибокі носогубні складки. Ужас які. Теж препаровку робили дуже глибоко, аж сюди до носогубних складок, щоб підтягнути потім. Дивіться, який результат. Обличчя, це тільки неділя пройшла після операції, фотографія зроблена. Потім вона поїхала в Іспанію. Там вона вийшла заміж, працює асистентом стоматолога. А тут вона бабушка, а тут вона виглядає дуже хорошо. От результат, дивіться, да? От як ми її зробили, скриті шви. Вона дуже благодарна.
іноді з водами з Португалії, з Іспанії. Благодарить за то, що і зараз мені дзвонять з-за границі, з-за кордону, що треба зробити операцію, тому що за кордоном це дуже дорогі операції, дуже дорогі. А чого вони такі? Я вам сказав, вона проста і складна, тому що дуже большая відповідальність вимоті іскорьожити в обличчя. І потім непоправімі речі можуть бути. А це не заінтересовано ніхто, ні хірург, ні пацієнт. Але, на жаль, то лі кваліфікація не дозволяє хірургу зробити красиво, то лі він і по житті такий невдачник. А інколи можуть якісь процеси в організмі недообстежили хвору, і потім можуть бути колагенози, ще якісь заболівання, і може бути сахарний діабет, теж буде погано заживати рана. І буде, звісно, отрицательний результат. Ну, ви бачите, як тут, да? Нас положить. Інколи приходиться підіймати шкіру лоба. Дивіться, зробили таку от, ось вибрали волосисту частину, зав'язали вузелочки тут те, що залишилось тут шкіра з волосами. Потім зробить ростин, от і дерево це ростин, і піднімається шкіра, препарується аж до бровей. Але як препарується? Ми не трогаємо сосудисто нервні пучки, от, це глазниця верхня частина, супраорбітальна. Ми тут висікаємо шкіру, яка натягує лоб, а тут ми не трогаємо нічого, щоб була іннервація волосистої частини голови. Якщо ми їх попересікаємо, буде аніміння. Парестезія волосистої частини, і людина буде незручно себе чувствувати, некомфортно із-за того, що буде парестезія волосистої частини. Потім бачить надлишок, от надлишок шкіри, ми його висікаємо, зашиваємо, о, як положено. Бровь. Можна підняти бровь. Можна підняти наружну частину, можна внутрішню. Отак робиться ця операція. Ну, по краю волосистої частини праві, потім волоси відростуть, і незамітно, щоб сховати рубець, і незамітно, що там була операція. Ну, це теж треба бути художником, треба дивитися вигляд, яка і йдуть, і брові ці не йдуть, що вона що хоче. Є гармонія обличчя. А в гармонії повинно бути все гармонічно. І ширина обличчя, висота, наскільки развиті величні кістки, дуги, олівкообразною. Розріз очей, чи більш округлені, наскільки провисають віки, вверх, вниз. Це треба завжди дивитись. І показання, і протипоказання держати на балансі, щоб не помилитись. От в даному разі попросила вона підняти, бачите, брови, наружну частину, зовнішню частину бровей, угол. Дами приподняли. Не знаю, мені і так нравилося, подобалась вона. Я не знаю, я б не сказав, що це дуже погано. Ну і захотілося отак мати брови. Пожалуйста, не зробиш, що хочеш.
Так я же надо тисячу раз звісити. Надо робити цю операцію чи не надо? Колись у мене була жіночка, я їй зробив блефаропластику. А вона каже, мені ще треба більше видалити. Ну, розумієш, я ж то із тікучої шкіри, але ж шкіра то тягнеться не з однієї сторони, а з двох сторін розтину. Та бо там пущені брові. Ні, цього нормально, не говори ще ні на що. Ладно, я зробив їй, видалив всі шкіри з верхніх повік. Потім вона приїхала з Москви. Да, Олексійович, таки ти прав. Тепер всі кажуть, ти як плачеш, опущені наружні вугли правій. Ну, прийшлось мені піднімати брові, вище ставити їх, для того, щоб було гармонічне обличчя. Це дуже важливо. Часто трудно убедити пацієнтку, що це так потрібно, що більше не можна, треба от так зробити. І розмовляю з ним, поки не докажу, як це потрібно зробити. Ну, не завжди це вдається. Інколи буває, людина приходить, якоїсь патології нема в ній, патології носа, або чого. Ну, нема, все нормально, все гармонічно. То я вам одразу скажу, ніколи не беріться за такі операції. Жажда нажитися, заробити грошей – це не вихід з положення. Якщо ви тільки вмокнете туди руки і зробите якусь операцію, то у нього була проблема якась там надумана, а ви там, що форму носа поміняли і проче, тепер становиться ваша проблема. А тепер попробуйте викрутитися. Тому що і в суд подасть, і проче, компенсацію, моральний ущерб, і проче будуть з вас требувати. Хоча ви, вроді би, зробили лучше, а йому ні, не так, кажеться. Є некоторі оперуються, декілька раз оперуються, і все йому не так, і не так, і не так. Не дуже піддавайтесь на такий шантаж, на таке прохання хворого. Бо що таке прохання може завести вас в тупік, і потім, от як Майкла Джексона, да? Прооперували ніс, там скільки разів було на суці операції, поки ніс не потемнів і не відпав. Потім прийшлося моделювати його зовсім зі шкіри другої форми, цей ніс. То, що довипіндрючувався із-за великої кількості грошей. Є сюди золоте правило. Нема показань – не треба робити. Не треба. От теж підняття лівої брови. От вона чуть-чуть така, бачите, нельзя сказати, що вона нижче, да, дуже. Ну, що то є таке? Ну, я підняв її, вона зуділа мене так, що я підняв. Даже, бачите, тепер вона вища, ніж ця. Але вона дуже була задоволена, що брову піднята. А потім через деякий час воно пустилося і все стало на рівні, все було нормально. Але перший день після операції я був стільки, що я дуже перетягнув бров наверх. Верхня блефаропластика. Висікається частина шкіри, бачите, правіша верхня повіка, надлишок шкіри. Потім накладається скритий шов, бачите, да? І вроді би все нормально. Я в вводній лекції вам казав, що як зрозуміти, а скільки ж потрібно висікти шкіри. Там показано, береться пінцетом і підтягується. Ні, дорогі, так не робиться. Це можна дуже неправильно висікти, скільки вбрали шкіри.
Ми обычно намечаємо по складці при відкритих віках і при закритих віках верхня і нижня складка на повіки. Таким чином, а не пінцетом підтягнув, скільки підтягнеться. Потім дивіться, я потім бачив, потім бачу, скільки ж висікати мені шкіри. Тільки по складкам, тільки. Ну, я тут зробив верх і низ. Так, вона спішила кудись виїжджати, треба і низ зробити, низ теж. Треба дивитися, скільки ми повинні видалити шкіри, щоб не перетягнути надлишок. Інакше буде виворот нижнього повіка, буде текти сльоза, і буде проблема, буде сльози, буде скандал. От ми висікаємо надлишок шкіри, і тільки висікли, бачите, навіть при закритому оці, у нас рана сама спалась, кінці у нас сопоставились. Це дуже добре. Тобто ми не висікли надлишок шкіри, не висікли, а чітко по складці при закритих віках. А якщо дуже велика ранева поверхність при закритих віках, може бути не закриватися по тел віка і буде пересикати роговицю. Це недопустимі речі. От дивіться, скільки ми висікли вверху і внизу шкіри. Тобто, власне, вже ми прооперували це око. А ця сторона, я просто фотографував. Ми намічали по складкам, ті, які сформувались в процесі життєдіяльності. І дивіться, ми зашили так, скритими шовчиками, виглядають у нас ніточки, які потім на восьмий день ми видаляємо, і на тим закінчується. От, пожалуйста. От ми зробили операцію, все на місці. Я рідко роблю верхню, нижню блефаропластику. Ну, в даному разі ми зробили і верх, і ніз зробили, убрали внизу нижня блефаропластика, да, іде з видаленням гриж. Грижі, я далі покажу, де вони знаходяться, грижові мішки. Теж потрібно знати, скільки необхідно їх видалити, тому що це жирова клітчатка глазниці. Ви багато видалите, ви можете ушкодити косою мишцю ока, можете ушкодити нервовий пучок, і буде проблема. Кроме того, глазна яблука може опуститись нижче, тому що ви обрали жирову клітчатку, яка підпирала глазне яблуко. Ну, тут попроще, верхня. Дивіться, скільки, навіть так, наскільки провисає шкіра, що тут навіть рісниць не видно на верхній челюсті, тобто на верхніх повіках. Не видно, наскільки все лягло. А дівчинка молода, звісно, показана операція. І дивіться, тут уже складка, уже все, от. Тут її нема зовсім, а тут вона з'явилась. Це бусинка ми фіксували раніше, кінець пролена і нітки на бусинку. А в кінцевому результаті це не оправдало, тому що оця бусинка тут рухома, і з'являється тут таке п'ятнишко, якби довго не заживаюче. Ми зараз просто робимо петелечку таку і прижимаємо лейкопластир. Все, щоб не болталось, не робили увеличений отвір, де заходить нитка.
От як тут, бачите, от, яке пластирем наружу. Ми зараз виводимо сюди на скан носа ниточку і фіксуємо теж лейкопластирем кусочком таким квадратненьким. Це більш ефективно, казалося. От дивіться, як буває провіше верхні повіки. Обратіть внимание, наскільки вони закрили, навіть і рісниць не видно. І тут вже з'явилися складки, і дивіться, як помінявся помінявся взор цієї парочки. Вона відкрито дивиться, відкритими очима, красиво дивиться, а то прищурена, висять дуже. Зовсім по-другому. Ви бачите, зовсім по-другому. Навіть симпатично, кажется. Вот теж, боже мой, вот такие тяжелые, прямо лежат уже на ресницах. А вот после операции ресница дуже велика. Теж провисание верхний повік. І після операції ви бачите, тут не видно ніякого рубця, нічого не видно. Висікли надлишок шкіри і зовсім друга повіка. Бувають грижі на верхніх віках, бувають. Отут внутрішня частина повіка, там може бути грижі. Тому треба бути уважним, робити цю операцію, не робити. Тому що тут, в внутрішній частині глазниці, ще знаходиться сльозна желіза. Щоб ви не висікли сльозну желізу, не резицірували її раді красоти. От бачите, після операції у нього хороша вже складка образувалася. Это вообще щелочки были в женщине. Я в шоке от нее был. Бачите, наскільки щелочки. А коли ми зробили ще от щель, вроді би не помінялась глазна, а коли складка появилась, більш відкритий погляд і зовсім другі глаза. Щирі, кажеться, правильно? Теж ми ісікли багато шкіри тут, багато шкіри з Дніпропетровська жінка така. От, коли закриваєш, то така складка. А хотілося б іще, да? Іще треба було. Хоча б багато, я не боявся, тому що до 2 см шкіри убрати з повіка – це дуже багато. Ну, нормально. Вона потім сама каже, мені б ще вбрати, от тут вбрати трошки. Я думаю, господи, куди ж ще вбирати? Ну, тут наружні края теж повіки. Тут на зовнішній край, бачите, не скільки внутрішній, скільки зовнішній. Ну, сікли зробили рівноцінно, однаково. Це красивіше, правда? І ви бачите, нема одинакової патології, нема заучених фраз, як говориться, як стихотворення вивчив, бо що не може вклонитися. А тут повинна бути польот фантазії і трезва оцінка, що потрібно зробити, щоб було краще. Бачите, лейкопластирі вже наклеєні, вже нема цих бусинок. Оце теж, дивіться. У нього двойна складка на верхніх повіках. Тож треба висікати двойну складку, тому що от нема. І ще ж одну складку, а після операції буде провисати друга. І от приходиться вибирати, а як же правильно висікти, щоб воно б вийшло. Тому що діло в тому, що к своїй патології чоловік так не відноситься,
як після операційного періоду. Чого? Він за це заплатив гроші, розумієте? І він вимагає, щоб було так, як він хоче. А то, що він жив раніше, ну, трошки провисало, не дуже і смущало його. А після операційного періоду люди вимірюються в міліметрах, і що, не знаю, в мікронах там, вище, ніже, шире, понятно. А до того ніхто нічого не міряв. От теж двойна складка, видите, двойні складки. Подвійні складки, шкіри. Коли відкриваєш віки, оці подвійні складки ми подавили. Вигляд після блефаропластики. Бачите, нема тільки подвійні складки. Одна складка, одна красота. А ця дівчина прийшла робити верхні повіки, а бачить, як вона татуаж зробила. Куда-то там аж задирається. Я як би не висікав, да? Я ж повинен висікти час татуажу. Довго розчитував, скільки необхідно висікти, щоб воно смотрілося. Ну, зробили. Ну, края-то шире все равно татуажа, а ниже шире. Говорю, ну накрасьте вот так сюди. От теж дуже провищі верхні повіки. Бачите, да? Наскільки ж вже і рісниць не видно верхніх, не видно. Зробили операцію. Нормальна складка, нормальний погляд жінки. Вона знає, ще нормально. Теж зробили верхні повіки. От молода дівчина, теж, видіка, провищі дуже зробили повіки. А от така штука, от, бачите, біленькі такі цяточки. Це ксантоми. Це при заболіванні печені. Після перенесених гепатитов чаще всего возникают такие ксантомы. Ксантомы бывают и вроджені. Я бачив дівчину на ногах, буквально аж до колін от бедренной складки. У нее такие вот здоровенные ксантомы. На предплечі теж ксантомы. Ну, на предплечі. Ми висікли. Коротше, ми висікли всі ці ксантоми дуже великі. В даному разі ми висікли і наложили що? Скриті шви. І нажила потім рана, виворота нижніх повік не произошло, все нормально. І вона дуже довольна сталася. От теж вигляд після, до і після операції. Бачите, як? Вигляд до і після операції. Я вже не буду коментувати, але ви самі бачите, що треба робити, правильно? Треба зробити. Видалиться все, ізбиток шкіри. Те ж саме. Ви бачите, да? Що треба. От коли ми це робили, то зовсім другий глаз. Оця дівчина. У нього висті грижневі мішки. Грижневі мішки.
от, видите, випирають. Якщо ви прощупаєте по нижньому краю очної ямки, то ви відчуваєте під пальцями, як би перескакує такий жировий комочок у нижніх повіках. Да, ну і так видно, от вони надлишок. Робиться рости по нижньому краю повіка нижнього, відступають, щоб не ушкодити волосяні мішочки, тому що потім буде захворювання. І потім відкриваємо фасціальний лісточок, знаходимо жировий комочок і дуже акуратно вибираємо. Доля сказати, що ми не розрізаємо кругову мишцю ока, ми розводимо края мишці в різні кінці, потім розсікаємо фасціальний лісточок і видаляємо. Потім так послойно ми зашиваємо цю рану вікрилом 5 на лінії. Розсмоктується через деякий час. От в величному виді я показую, як зажила рана. Нема у нього грижових мішків. Вона даже коли прийшла, я дарину знав, я, то такі мішки висіли, то немає. Так. От теж ми зробили на нижні. Верхні повіки ми зробили блефаропластика верхніх повік, все правильно. Я просто плохо бачу, я очки не взяв. Ви бачите, які тут грижі в нього? Тут їх нема. Оце схема розміщення грижових мішочків. Чаще всего мы удаляем вот этот средний и внутренним краем грижевой мешочек. И внутренний край верхнего повика тоже может быть грижевой мешок. Его приходится выдалять. Вот так схематично выглядит вся анатомия глазницы. Є дві методики видалення гриж наружним доступом, піддається розпин шкіри і мишці, м'яза кругового мишця ока, і виділяється от цей грижовий мішок, і видаляється. Є трансконюнктивальний, виворачується вік, розпин робиться тут, і видаляється грижовий мішок. Але ви ж бачите, що випирає мішок, да, грижа. Якщо ми просто видалимо його, але ж ізлишок шкіри то залишився, і він так же може провисати. Треба підождати місяць-два, щоб шкіра как бы втянулась, а люди спешат, начинают жаловаться. Мне убрали, а оно висит. Но надо же потерпеть. Ну, зачастую мы робим сразу, выдаляем эту шкиру растянутую, и проблем никаких немає. Вроде бы заманчиво через конъюнктивально сделать выдаление грижевого мешка. Не так это складно. Але не хочеться робити тут ранньову поверхність кон'юнктиву, просто не хочеться. Що по-разному буває, люди реагують, по-разному реагують, так, шовчики можуть мішати, розсашуються шовчики, які навіки знутрі накладуються. Хоча ми узілками накладаємо вовнутрі рани, ну це вже друге діло. Але ззовні, ну, не дуже воно красиве. Так. От теж дивіться, які мішки. От ми вбрали, мішків ніяких нема. Бачите, так? Да?
Ще раз вернусь до цієї схеми. Можете зарисувати собі, підписати анатомію повіка. Оце жовтим таким, оце є грижовий мішок. Треба дуже бути обережним, щоб не ушкодити м'яз, отводящий це саме, от, дивіться, от, трохлеаріс. От, перекосить потім здор ваш. Встаю, що це таке? Эта девочка работала секретарем, и вот такие мешки, как у алкашки, висели. Вот большие грыжи, смотрите. Ого, какие, да? Бульбы такие прямо растянуты. Но как мы через конъюнктивально сделаем? Нияк. Потому что мы это уберем, а мешки, как висели, такие будут висеть. Это не может. Мы тут сделали верхнюю блефаропластику, нижнюю блефаропластику с выделением грижевых мешков этих. Ну, все нормально. Вот та же девчина молода, но дивіться, какие у нее грижи. Бачите, грижевые мешки, какие. Пришлось наружным доступом піти, выделили грижи, зашили скрытым швом. И в конечном результате, пожалуйста, ничего, нема, все, это кровопотеки быстро сходят через неделю, и все нормально. Ось, дивіться, які здорові грижові мішки. Казалось бы, надо убрать багато, да? Потому что такі мішки висять. Отут можна й помилитися. Помилитися чого? Є возраст больного, да? И кроме того, что тут хотят, господи. Есть слабость связочного аппарата, который соединяет угол глаза. Тут есть такие, ну, сухожильные соединения на старость лет. Мы удаляем и тоже можем порушить эту связку. Потім буде вот такий виворот, як тропіон, так називаємий. Виворот нижнього повіка. Як ми ліквідуємо це? Ми беремо, дивіться, тут ми взяли такий лоскут, пам'ятів, да? Ми читали переміщення лоскута на нижці. Палатенеру тут, вот, бачите, бере знизу, беру таком, вот, і пересаджую по нижньому краю, по нижньому краю. Це виворот тут нарисований. От ми підшили. Але це не завжди вирішує проблему. Ну, зробили, бачите, як нормально. От пересаджений лоскут длинненький, тут зажила рана. Скритий шов і незамітно нічого, поправили все. От по Вебстеру, бачите, потягуємо хрящ нижнього повіка і пришиваємо к этому сухожильному образуванню на наружну краю ока. Це дуже важливо, бачите, підшили. Що послабилася ця зв'язка, хрящ опустився, тому іноді не робимо цю операцію по латенеру, а просто підшиваємо ослаблену зв'язку. Все.
Є варіанти. Це вже другий, які види операцій ми можемо робити, щоб підтягнути наружний угол глаза, кут глаза з підтягуванням зв'язочного цього апарата, зв'язок. Ну, це вже діло вибору. От теж дивіться, які здорові грижі. Можна видалити і помилитись. Чрезмірно, якось розмахуватися, намного вбирати. Будьте дуже уважні і дуже осторожні в розчетах. От і після операції, віче ми вбрали, але шкіра трошки розтягнута, вона потім підтягнеться. Вот дивіться, як сильно виражена грижа. Дуже сильно. Это женщина-гинеколог. Она говорит, я после дежурства прихожу домой, я сама себе не знаю в зеркало. Ну, ночью працювати, наклоняти, там заглядати гинекологию, да, здесь напряжение. Ну, кроме того, образовались грижи большие. Вот такий комочек, бачим, ми вынимаем з нижнього повіка, з глазниці, ми вынимаем такі жирові комки, а потім зашиваємо. От дивіться, бачите, от рубчик, скритий шовчик наложений. От теж грижа, теж бачите, жировий комочок, який ми виймаємо, піднімаємо, заходимо в нижню стінку глазниці, знаходимо там этот грижовий комок і потім закриваємо. Пластика носа. Це теж дуже важливо. От подивіться на цю даму до і після операції. Різниця-то є, вона ж навіть не похожа на цю даму, а всього-навсього ми тільки ніс зробили, кінчик носа. Не стернутий був нос вперед, бульбой такой, видите. А я, вона каже, як це на роботу повезти, теж врач, гінеколог. Я говорю, як я появлюсь на роботі? Слышиш? Ніхто не буде дивитись на твій ніс. Ніхто даже не замітить, що ти його поміняла. Спором, говорю, на спор, що ніхто не помітить. Це у тебе проблема, і в голові проблема, що на тебе весь світ дивиться на твій ніс. Ніхто тебе не бачить, ніхто тебе не замічає, що там тобі роблять. Зробили ми операцію, вона дуже довольна, бачите. Рівний ніс, кінчик носа нормальний, дзвонить мене через декілька днів. Говорить, я вийшла на роботу і на мене дивляться, ти так відпочила хорошо, ти так хорошо виглядиш. А ніхто не сказав, що ти поміняла форму носа. Нікому навіть в голову не стукнуло, ви розумієте? Так що не в носу, а це вам задоволення. І мати такий ніс, і ви його робите. А так люди в другий раз, тут на місці клина носу, прищик якийсь, вона, як же буду на роботу ходити, на мене всі дивляться. Та ніхто на те не дивиться, Господі. Всі другі проблеми. Вона робиться не дуже просто, ця операція, тому що нам приходиться піднімати шкіру носа, фронтальному частки, тут. Потім ми виділяємо хрящі, крильні хрящі, і резуціруємо частково фрагменти хряща, шиваємо в нужній формі, і результат такий. Інколи буває сідловидний нос. Подкладку делается вот с такого хряща. Це робиться давно. І пытались робити леофілізованим трупним хрящом.
Нельзя це робити, не потрібно, тому що такі хрящі розсасують, розсмоктуються. Совершенно другая биологическая ткань. Хотя она в человеческом организме, тем не менее, белковая структура різна. И ваши фагоциты все это разъедают, все это некротизируется и в конечном счете розсмоктується цей хрящ. Тільки аутохрящ берется, аутохрящ, его хрящ. Здесь парастернально мы берем хрящ и моделируем. Вот мы взяли хрящ, моделируем такие вкладыши, бачите, и формуется спинка носится, перегородка, стропинка, пришиваем сюда к хрящам, залишки хряща, які там є в носу, щоб не здвигався цей хрящ підсаджений, і зашиваємо. І, пожалуйста, зовсім друга форма носа. От ми закінчили операцію. І дивіться, який ніс. Був сідловідний, став рівненький, все, задоволений чоловік своїм носом. От дівчина, вона з Донецька, оперувала його знаменитый хирург. Он помер в Донецке. Собственно, забыл, но бывает у меня. Центил его. И он подсадил сюда хрящ леофилизированный, замороженный, чужеродная ткань. И вот результат. Прошло 10 років, все це розсосалось і знову висить без хряща ніс. Ми зробили пластику, дивіться, який у нього ніс став. От який ніс. Підсадили хрящі і все нормально. Ось теж мужчина, сідловідний ніс. Там була травма. Бачите, як піднімає. І зробили йому пластику аутохрящом, сформували спинку носа, кінчик носа. От теж у дівчини, не знаю, по які причини, лори робили якусь операцію і удалили хрящ перегородки. І отак от просів ніс. Прийшлось підсаджувати, робити зовсім другий ніс. Це складна операція, от така форма носа, ми повинні зробити хейлорінопластику, поправити тут губу, сузити носовий ход, цю частину хряща пришити сюди і змоделірувати правий крильний хрящ сушної раковини. Нюбушка в нього прекрасна, я оперував це нюбу. От намітили зеленочкою, що ми будемо робити. Взяли хрящ с ушной раковины, с чаши хряща, бачите, да? Выделили его, подшили, сформували перегородку носа и спинку, крыло носа справа. И потом зашили рану. Пожалуйста, вот результат такой. Зробили ему низ. Був такий, став такий. Бачите, наскільки підняли, переробили все. От теж, це ж не одинока вона. Теж взяли хрящ, взяли з чаші ушної раковини, хрящ, і змоделювали крило, ліве крило. Теж до операції після, але така вже деформація, що вже вирівняти нельзя зовсім. Але ми підняли кінчик носа, зробили. Бугор спинки носа. Бугор спинки носа, хорошо, ми збили і чесали його рашпілем, але ми то верхушку зняли, а вийшла широка спинка носа. Тому приходиться розпилювати і носові кості, і сузить верхню частину спинки носа для того, щоб він був рівний і не було
широкой спинки носа. Вот, пожалуйста, до и після операції. Був бугор, стало, зробили рівний носик. От теж був бугор, зробили нормальний ніс. Ці дівчини, тут що не робив, все одно буде не дуже гарно. Ви бачите, у нього як-то отут, в ділянці переносиці, хоча я збив багато кістки тут, ну, але, вроді би, рівний нос, але вона не з красавиці. В даному случае здесь профішу кончик носа і бугор спинки носа. Вона приїхала, як старуха із Ірегіль. А те ж, представьте, вона підняти, все обрати, не отрізати кончик носа, а виділити хрящі, пришити крильні хрящі чотирьохугольним хрящам, тут убрати збиток надлишок кістки на спинки носа, і ось там такий ніс. Різниця є. Бачите? Зовсім друга жінка. А це якби довгий ніс, да? Довгий такий, як утіний, і заострений кінчик носа. Бачите? І от я їй довго розказував, що ми можемо підняти оце. Зробити, щоб вище аж до нижнього краю, до губи почні, що доходить край носа, якщо дивитися анфас, не в профіль. Вроді би все киває, все розуміє, але запам'ятайте, людина не пам'ятає те, що було 10 днів назад. Вона не пам'ятає, те время вже пішло, немає його, іщезло. Тому я фотографую до і після операції. Обов'язково фотографую. У мене доказательний документ є, що я поміняв форму носа. Сама ж хоче, так? Да? І те, вона трудно даже представляє, як воно буде. Підняв, дивіться, абсолютно другий ніс, так? Підняв кінчик носа, спинку носа сформував. А вона недовольна, вона каже, все одно він довгий. Здрасте, говорю, прибулі. От я показую оце. А це з чий ніс висить. Так в мене такого не було. Здрасте, це ж фотографія. Понимаєте? Тяжело доказати. Жінки – це такий народ. Непонятно, що хочуть. А тут ще ліпше. Прийшла на операцію. Ну, як это кончик носа, вот он торчит сюда, мягкий, непонятно что. Начал оперувати, щоб підняти кінчик носа, укоротить спинку носа, розрізаю, піднімаю лоску, а оттуда гель виливається. Тобто вона пішла к косметологу, а тут переусердствовал, накачав геля туда, ділянці кінчика носа. Так скажи ж, щоб тобі накачали, розумієте? Ну, пришлось убрати этот гель, приподняти кончик носа, ну, зовсім друга жіночка, да? Тут спинка носа і крилля носа широке ми подняли. Сість. Ви бачите, роздвоєний кінчик носа, бугор спинки носа. Дуже вона та часть плоска, площина така, дуже некрасива. Ми убрали спинку носа тут частково, і кінчик носа ми виділили хрящі і шили їх. Ну, зовсім помінялася форма носа. У видаленні бугра спинки носа важливо теж розчитувати, говорити з хворою, що тут треба підняти кінчик носа. Як тільки ми уберемо спинку носа, бугор, то далі він буде так утінний нос, длинний. Треба піднімати. Крім того, треба завжди запитувати, скільки ви хочете убрати
спинки носа, щоб він був рівний, или щоб він був задіристий немножко, сідловідний. Зараз модно, щоб чуть-чуть був сідловідний. Бачите, мода-то міняється, а люди стаються. Вот я поменял и форму носа. Совсем дурашенька. Правильно? Совсем по-другому смотрится. Вот теж висит кончик носа, поменял. Вот тут вроде бы и не сильно, но есть длинноватый нос и небольшой бугорок. Она захотела мати низ, как у ее сестры. Ну, это складно, але зроблю. Я підняв кінчик носа, убрав это все. Бугорок, вона в сльози, яке було, таке сталося, поки не поставив дві фотографії рядом, да? І прийшла його сестра, тепер подивись на сестру, подивись на свій ніс. Ну, такі примхи бувають, що в чому-то убіждати жінку дуже тяжело. Ну, заспокоїлась. Відділ, що все хорошо. Вот тоже кинчик носа, мясистый такой вот, крылья носа. Бачите, я крылья носа сейчас убрал, поднял кинчик. Вот тоже такой, вроде бы увеличенный его, подняли. Вся девчина пришла и хочет, захотела убрать спинку носа, бугор. Да. Я ей сначала відмовив, спочатку відмовив, подивився. Але коли вона улыбнулась, натягнула кожну часть перегородки, частину перегородки носа, то кінчик носа опустився сюди, аж до верхньої губи. От це да, думаю, таки треба операцію. І я зробив операцію, бачите, все. Підняв кінчик носа, убрав бугорок спинки. Отак кожна індивідуальна варіація підходу до оперативного втручання. Тут сужений такий кончик носа, длинненький. Вона захотіла убрати бугорок, я убрав. Пожалуйста. По заказу, але я щось не знаю. Мені так не подобається, коли уже спинка носа. Але вона дуже хотіла так, вона отримала те, що вона хотіла. От м'ясистий ніс, і от ми зробили операцію, убрали тут м'ясистість цю, але великої різниці нема. Це мальчик прийшов, відсутні в нього крильних хрящі і відсутні чотирьохугольних хрящ. Стран. Де вони ділись, не знаю. Травма, говорить, була. Боксер? Ні, не боксер. Ну, у нього просто висить. Ну, прийшлось що зробити? Сформувати. Реберний хрящ не захотів брати. Ми сформували сушного хряща з чаші. Бачите, ми зробили. Як це робиться? Врізається чаша, тільки більше фрагмент береться хряща, потім розтікається пополам, і потім якби отак складується, зшивається, робиться і ножка сюди йде, перегородка ушного хряща, і частково крильні хрящі. І ніс, дивіться, став рівненький, армований, все було задовільно. Тут м'ясистий ніс, м'ясистий, приходиться отут висікати частково крилля носа, от ми тут висікли і підняли кінчик носа. От різницю ви улавлюєте, да? Тут такий от, як би, задутий ноздрі, дуже великий. І кінчик провисає, тут не кожна частина перегородки носа, бачимо, ми його підібрали, тут підняли. Тут набік нос, ніс, набік, вирівняли. Тут піднімається шкіра,
разрізаєм, пересікаєм кістку носових костей, перегородку розсікаємо, здвигаємо вліво, і таким чином вирівняли ніс. Тут бугор спинки носа здвинули. А це їздила дівчинка в Москву робити операцію, вона сама з Одеси. Не знаю, що вони робили, але кінчик носа, бач, такий задратий. І накачали геля верхнього губу. Ну, не знаю. Пришлось мені робити хайлорінопластику. Все-все перекроїли вверх. Тут гель убрали з верхньої губи. І от, пожалуйста, на совершенно другой вигляд цієї хворої. Зовсім другий вигляд. Не знаю. Тобто, якщо ви поїхали десь в Москву там, або в Київ, це не значить, що ви попадете до самого кваліфікованого спеціаліста. Понимаете, как? Мы же для них периферия. Десь там приехал якось из Запоріжжя, да? А ну-ка, Ваня, Петя, там, ты пришел только в клинику, вот потренируйся, да, зроби там. Не повинно все бути. Это обличчя клиники, а не тільки обличчя цього хірурга. Вот теж что-то наваяли таке с носом. Я в шоке был, медсестра. Короче, мы переделали нос, выкроили, перешили. Вот теж після операции. А бачите, такая мясистость вот эта часть. Вот мы сделали ей нос. А такая мясистость, ну куда она дивится? Бульба какая-то. Есть після травмы носа, набік ніс. Нам приходится распиливать кістки носа, перегородку, вирівнювати все. І, пожалуйста, от ми вирівняли. Теж розпиляли, вирівняли. Теж набік ніс. Точно, набік він. Вирівняли. В даному випадку тут незначне було от така якби кривизна носа. І ми пішли, нічого не розпилювали кості носа, а ми розпилі так і зняли костну часть випуклою зліва, щоб стала ямкою, щоб стала однакова справа. І все. І таким чином ми вирівняли ніс. От, видите, абсолютно ровний нос. Це наш сотрудник був, клініц-координатор з Грузії, приїхав з таким носом. Ліва сторона не дихала, може декілька разів допиталися його зробити там. Ну, звісно, в счеті ми розпиляли все. Ті кості розпиляли йому, розламали і зробили йому рівний ніс. Він ще отечний, бачите, тут сутерфував його. Выступал по телевизору, там знаменитый уже через лицевой хирург в Грузии, в час прошел, а низ уже ревненький у него. Всю бабушка вам уже показывал, да? Бачите, какие? Она прожила с этим носом 20 років, с такой травмой, а потом в 14 роки році захотела поехать в Россию, потому что тут погано и живется. Хорошо. Зробіть мені ніс, я поїду в Росію. Добре. І розпилявся, бачите, який видок у нього був. А ви думаєте, що так чиста робота? Треба все розпилювати, кровопотік буде. От, вже кровопотік проходить, ніс рівний, вирівняли, все зробили. Торчащі вушні раковини. Ми робимо по методиці Кручинського. Ну, модифікація наша. Челюстно-лицевого відділення, роблять тут різні є методики пришивання, розтин хрящів, вшивання їх внутрі. Ми ні єдиного шва внутрі не накладаємо. Ми складаємо розсічений хрящ, черепицеобразно,
і накладаємо йодофорно-марлеві отакі тампончики, П-образним швом, зажимаємо вуха, і через 10 днів воно зростається, і ми не маємо ці валіки. Але нема ніяких швів внутрі. От, пожалуйста, от такі ушні раковини. Ого, скажете, да? Зробили по нашій методиці, пожалуйста, він вже улыбається. Всі були довольні. Мама через місяць приходить, каже, а от ліва ушка, вона думала, от полміліметра, а ще не міліметр, чуть більше поджати. Я навіть смотрю, що не здіваюся на мною, що ли. Оце ваша дитина. Та ні, в нас не було такого. Зрозумієте? А чи ж ця дитина моя, чи що? Господи, от теж ушки, бачите, торчащі. Зробили не торчащі. Не страдає ушна раковина, нічого до дирубців, нічого нема, все за ухом. Дивіться, до і після операції, яка різниця. От теж у дівчинки. Теж ми зробили по Кручинського, вирівняли все нормально ушні раковини, це зняли швив, щоб позажило. От теж зробили, права ушна раковина торчала. Просто на 90 градусів. Зробили, бачите, ніяких швів, нічого нема. Часто у дітей буває. Ну, починають дразнити в школі, що ушастий там і проще. Ми під загальне обезболення робимо ці операції у дітей п'ятилітніх. Ну, теж пришиваємо ці ж валіки. От, пожалуйста, після операції абсолютно різні діти. Да? Абсолютно другої ушна раковина. От дівчинка, це така, бачите, вольова. Ми запропонували загальне обезболення, ні, під місцевим. А така, глазом не моргнула, ох ти, смотри, яка. Ну, зробили вушки, видів, не торчать вже. Вон вже в очках, вона все довольна. От дівчинка ми зробили під загальним обезболюванням. Видите, як ми це все робимо. Ушні раковини. Тут одна менша, друга більша торчить, а ми повинні зробити однакові, зробили. Теж торчить ушні раковина, зробили. Бачите, да? Тоже ушаста дівчинка, о, торчат прямо, дівчина. Так, а тут нема цієї після операції, а де ж вона ділась, ну ладно. А це друга, це тільки, недавно тільки робили, бачите, як торчать уші. Уже не торчать, все нормально, от, з боку. Іноді ділиться отак, завернути верхній край ушної раковини. Що вони зробили? Якщо ви вирачуєте його, значить, що буде? Рватися верхній кінець. Значить, ми зарані розсікаємо. Робимося ухом ростем, виділяємо хрящ, потім робимо ростем, виворачуємо його, потім серповідна, ось тут нарисована у Кручинська, серповідна ми зшиваємо це вивернути часть хряща і зашиваємо. Ну, немножко неудобна операція, але тим не менше міняємо. У зменшення ушних раковин теж ми робимо ці операції. Теж робимо. Стікаємо. Це молочна железа. На молочник ми не будемо останавливатися. Я вам розказував, як ми робимо це. Бачите, все нормально. Так. Сьогодні я з натиском з таким читав, для того, щоб ви запам'ятали, що щелепно-лицева хірургія більш інформативна, ніж хірургічна стоматологія. Це вже не стоматологія, а це щелепно-лицева хірургія. Ну, всі ці операції, які ми робимо в поліклініці,
а я ще буду читати кісткову пластичну операцію, альвеолярних відростки, ставити як імпланти. Я все це буду розказувати вам. І Денис Михайлович, ну хто то буде? Більш приземлимося до хірургічної стоматології. Тому що з вас, ну, може, це всього потока або курсу, і ніхто не буде ще над лицевим хірургом, або один. Це дуже мало ще над лицевих хірургів. Це треба бути ініціатором, любителем цієї професії. І ви замітили, наскільки обширний асортимент операцій, який ми робимо. І дуже, ну, такі, це все на нервах.